Негода в Одеському регіоні продовжує вирувати вже другу добу. За даними синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, через розповсюдження улоговини циклону з південного заходу було дуже вітряно. По Одеській області місцями очікується короткочасний дощ та гроза. Оголошено і рівень небезпеки жовтий із опадами. Очікуються несприятливі погодні умови. На сьогодні, 26 липня, піднято попередження про небезпечні метеорологічні явища першого жовтого рівня небезпечності. Дощі, особливо вітер, тому потрібно бути обережними, тому що швидкості досить великі, 15-20 метрів за секунду. Це такий штормовий вітер, тому потрібно бути обережними. Також фахівці повідомляють, 27 липня погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати активна циклонічна діяльність. Температура повітря дещо спаде. Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку 9-14 метрів за секунду. В день пориви 15-20 метрів. Температура вночі 20-22 градуси і в день 23-25. Температура морської води 20-21. Як інформують у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, під час дощу на автошляхах по Одеській області видимість 1-2 кілометри. А ближче до вихідних 28-29 липня на погоду нашого регіону буде впливати тилова частина улоговини циклону. Також буде дощитиме, ймовірні грози. Температура вночі опуститься до 14-19 градусів, а в день – до 28. 29 та 30 липня – мінлива хмарність, місцями прогнозується короткочасний дощ.